Тривають ремонтні роботи на автомобільній дорозі міжнародного значення М-23. Берегово виноградів – велика купання між селами Мужиєво і Бене Берегівського району. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Поточний середній ремонт автошляху проводять завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Зараз підрядник працює на двох ділянках, ремонтуючи 74-метровий міст у селі Бене та дорожнє полотно у Мужиєві. Згідно з даними служби автомобільних доріг у Закарпатській області, у межах мосту через річку Боржаву підрядна організація влаштовує деформаційні шви. Водночас у селі Мужиєво працюють над укладанням вирівнюючого шару з крупнозернистої гарячої суміші на лівій стороні по ходу пікетажу. Наступний етап – два шари покриття, зазначив Мирослав Білецький. Село Мужиєво відоме своїм золотим родовищем, а згідно з історичним свідченням, золото в Мужиєві добували ще кельти, згодом римляни, ще пізніше німці, турки, угорці і українці.